Люди, цей ролик позаплановий. Спешл. Цього разу не тому, що з'явилася якась важлива новина з науки, а тому, що в мене виникла цікава думка, яку я хочу поділитися з вами відразу. Ролики на моєму каналі виходять значною мірою завдяки цим чудовим людям. І ви теж можете долучитися до цих чудових людей, якщо вам подобається, що я роблю, або якщо ви знаходите в моїх роликах щось корисне для свого критичного мислення, ставайте постійним патроном на Buy Me Coffee, або підтримайте разовим донатом на картку. Для мене це дуже важливо, тому що тем, якими я б хотів з вами поділитися, багато, і я зможу поділитися, підготувати ці матеріали і поділитися з вами саме завдяки вашій підтримці, тому що саме ваша підтримка дозволяє мені частіше робити ролики і тримає мою мотивацію. Реклама на моєму каналі не буде, тож якщо цей канал виживе, то саме і лише завдяки вам. Реквізити в описі. Не забувайте також про необхідність написати якийсь коментар. Пігнали! В коментарі до ролика про нульову гіпотезу Андрій Горбунов написав про нігілістичну гіпотезу. До слова, я часто згадую Андрія Горбунова, і мені б хотілося, щоб таких людей, як Андрій Горбунов, було більше. Тому, якщо ви маєте талант пояснювати, зводити ті речі, які різні люди говорять по-різному, до чогось одного, і пояснювати це аудиторії, то, можливо, вам варто заснувати українськомовний канал на YouTube, тому що нам дуже не вистачає людей, котрі вміють справді глибоко пропрацювати якісь речі, узгодити різні категорії, узгодити різні концепти і подати так, щоб їх зрозуміли, щоб ми не слухали різних людей, котрі кожен говорять про нібито ті самі речі, насправді дуже різне, а могли зрозуміти, чому вони говорять різне, що саме вони додумали, не зрозуміли, в чому помилилися, і як це все можна звести до чогось одного. Так от, Андрій Горбунов сказав нігілістична гіпотеза, і я спершу не звернув особливої уваги, подумавши, що я знаю це поняття, і справді воно, мені здається, вже траплялося, і я подумав, що я його розумію. Але потім мені стало цікаво, я загуглив. По-перше, виявилося, що справді моє інтуїтивне розуміння було близьке до того, як його використовують інші люди. З іншого боку, я знайшов інші тлумачення, інші способи використання цього поняття. І зрештою це привело мене до ще одного тлумачення. Я вивів ще одне тлумачення. Насправді це ідея, якою я давно хотів поділитися. І я не міг підібрати для неї ні правильну назву, ні правильні приклади, а тут все зібралося раптом в одне. Отже, почну з відверто помилкового тлумачення, яке іноді трапляється в мережі. Іноді нульову називають нігілістичною гіпотезою. Тобто розуміють нульову і нігілістичну як синоніми. Це неправильно, настільки неправильно, наскільки, наприклад, було б вважати синонімами нігілізм і нуллізм. Є таке поняття нуллізм, я його не вигадав, і воно відрізняється від нігілізму, це далеко не те саме, що нігілізм. А нігілістична гіпотеза має, принаймні на мою думку, стосунок до нігілізму, тому що більшість застосувань цього поняття, які я знайшов в мережі, насправді я знайшов мало, не можна з достатньою статистичною значущістю стверджувати, що оскільки там мені трапилося 3 таких використання, а всіх інших по одному 2, то це значить, що воно точно має стосунок до нігілізму. Може, просто відбулося злиття. Але є така річ, що люди використовують нігілістичну гіпотезу в значенні, що це нігілізм. Нігілізм – це заперечення приблизно чого завгодно. Цей термін застосовують зазвичай у негативному значенні. Тобто, хто щось заперечує, там, наприклад, демократію, чи, не знаю, релігію, чи якусь політику, чи ще щось. Ну, а іноді і прям там реальність, чи існування, чи ще щось. І на нього кажуть нігіліст. От нігілізм – це справді заперечення від, ну, починаючи з заперечення чогось одного, що в інших людей, ну, загалом у людей не викликає сумніву, до заперечення приблизно всього, до того, що
те, що відбувається, це насправді не відбувається. Що це, не знаю, сон, ілюзія, чи, ну, тобто, неважливо що, але цього насправді немає, і це все неправда. Всесвіт – це неправда. І нігілістична гіпотеза, походячи звідси, може бути такою, що все це неправда. Ми маємо якесь припущення, придумали якийсь для нього експеримент. Ну, тобто, неважливо насправді, наскільки сильно модель для тестування нової гіпотези, для от у нас є якась виникла нова гіпотеза, і ми як би сильно не намагалися її протестувати, нігілістична гіпотеза каже, що це все неправда, це все обман, самообман чи навмисний обман, загалом це все просто брехня. І мені це нагадує не дуже адекватних людей. Іноді трапляються такі люди, що показуєш їм усі засвідчення, які знаєш. Показуєш свої дані, показуєш, як побудували експеримент, як отримали ці дані. Показуєш все, що сам знаєш про це. І вони кажуть, так, все одно, все не так. Тобто я не можу вказати тобі помилку в твоїх роздумах, в даних, ні в чому не можу вказати помилку, я з усім згоден, але результат не такий, тому що він мені не подобається, чи я не знаю, чому в них висновок має бути не такий, але от вони кажуть, все одно все неправда, і ось це я б теж назвав такою нігілістичною гіпотезою з розряду «це все брехня», тому що, ну, а ще бувають люди, котрі кажуть, це не може бути правдою, тому що це складно. Я цього не розумію, значить це неправда. Я це не розумію, значить ви мене обманюєте. Ви злонамірені щодо мене, тому що я цього не розумію. І в цьому сенсі нігілістична гіпотеза, звісно, що не має ніякої цінності, тому що вона не фальсифікована, ну, тобто вона не наукова взагалі, вона не фальсифікована, не дає ніяких передбачень, і її взагалі неможливо тестувати. Вона все пояснює однаково. Будь-який результат експерименту, будь-який результат роздуму, будь-який результат якогось логічного виводу, вона все пояснює однаково. Це все брехня. І, відповідно, нема сенсу нею користуватися. В трохи слабшому визначенні нігілістична гіпотеза – це заперечення пізнаваності. Тобто я б назвав це агностичною гіпотезою, але її все ще можна пов'язати з нігілізмом. В принципі, це те саме. Тобто всі експерименти, що ми поставили, всі дані, що ми отримали, все це не справжня реальність. Ми не можемо пізнати справжню реальність, ми отримуємо якісь невідомо як викривлені дані, неповні, викривлені і взагалі не про реальність дані, вони нам можуть снитися чи ще щось. І справжню реальність ми не можемо пізнати, і отже не можемо пізнати той конкретний предмет, котрий ми досліджуємо, те явище, котре ми намагаємося, в котрому ми намагаємося знайти структуру, в котре ми намагаємося глибше зрозуміти, розкласти на складові. Ми це явище не можемо дослідити, тому що те, що ми досліджуємо, не реальність. Це якісь чи наші вигадки, чи якась викривлена, неповна і взагалі зіпсована інформація. І хоча ось таку нігілістичну гіпотезу можна витлумачити просто як дуже сильний скепсис, скепсис на максимальних налаштуваннях, але це така філософська позиція, і для науки вона все ще не корисна. І вона далі не фальсифікована. Відштовхуючись від цього, можна заявляти приблизно що завгодно, і вам за це нічого не буде. Але в одному місці я зустрів таке тлумачення нігілістичної гіпотези, котре, можливо, я можу помилятися, але можливо, може бути корисним для науки. Воно виглядає як іще більший скепсис, хоча я просто сказав, що це застосування нульового гіпотези самої до себе. Нульова гіпотеза в квадраті, але виглядає воно як ще більший скепсис, тому що ми заперечуємо власне нульову гіпотезу. Тобто формулювання таке, якщо у нас є нульова гіпотеза і ми називаємо її гіпотезою А, у нас завжди є нульова гіпотеза, тобто це гіпотеза А. І у нас є нова гіпотеза, до речі, старайтеся не плутати, я не звернув достатньо уваги в попередньому ролику на це.
іноді називають тестову і альтернативну гіпотезу як синоніми, а іноді як різні гіпотези. Тобто в деяких дослідженнях у вас тестова гіпотеза нульова, а альтернативна – це нова. А в деяких ви нульову вже спростували, у вас є тестова і альтернативна. Альтернативна може бути конкретною, а може бути просто все решта. Тобто всі виходи експерименту, котрі не узгоджуються із тестовою гіпотезою. Тому, мабуть, я краще казатиму просто нова гіпотеза на будь-яку гіпотезу, для котрої ще не спростували нову гіпотезу, щоб не плутати вас різними цими назвами. Тобто у нас є гіпотеза А, це наша нульова гіпотеза, і у нас є гіпотеза Б, наша нова гіпотеза, яку потрібно тестувати. І тоді нігілістична гіпотеза – це гіпотеза, котра каже, що гіпотези А і гіпотеза Б однаково хороші. Тобто вони дають однаково хороші передбачення, і значить, ми просто погано придумали цю нову гіпотезу. Вона погана, і тому її спростовувати тупо, тому що її спростування нічого не дає. Не змінюється передбачення, яке ми зробили, не змінюється вихід в експерименті, не змінюється наше уявлення про реальність. Такі помилки люди справді роблять. Навіть високорангові науковці роблять помилки, коли вони пропонують насправді не фальсифіковану гіпотезу, котра, як їм здається, фальсифікована, котра в експерименті може бути тестована, а вона виявляється, що дає однакове передбачення. Тобто нема такого випадку, коли вона з експериментом не узгоджується. І ось такий ще сильніший скепсис, ніж нульова гіпотеза. Тобто припущення, що гіпотеза, яку ми вважаємо фальсифікованою, насправді не фальсифікована. Тож мозок ніби сам створює цю інформацію. Але яким би сильним не був скепсис, доки він залишається тестовним, він може бути нам в якихось ситуаціях корисним, навіть якщо такі ситуації рідкісні. Тобто, навіть якщо щось звучить до абсурду скептично, але ми справді можемо провести експеримент, який може спростувати цей абсурд. Тобто не лише придумати стандартизовану процедуру, а й нам не коштуватиме надто дорого по ресурсах провести цей експеримент, то в якихось ситуаціях це може бути нам корисним. Ну, тобто я не включу цей принцип нігілістичної гіпотези, я все одно не включу це в основи наукового методу, в тих 17 пунктів, чи, можливо, їх стане з часом трохи більше, наукового методу, котрий я зібрав з Вікіпедії, як ви пам'ятаєте. Але я включу її у додаткові принципи наукового методу. Вона може бути корисна уже в цьому сенсі, що можливо, ми помилилися, і нульова гіпотеза в реальності не відрізняється від нашої нової гіпотези. Можливо, вони дають однакові передбачення, і ми просто щось провтикали. Але події розвиваються не за планом. А те, до чого я прийшов, тобто я вже казав, що мені подобається ділитися і своїми ідеями, не лише які я десь прочитав чи почув від інших людей, а і своїми ідеями, до чого я додумався сам, що склалося у мене в голові. Хоча тут я впевнений, що я винайшов велосипед, але мені приємно, що я його винайшов, а не просто запозичив. Отже, те, до чого я дійшов, можна озвучити як «це», можна знищити. Це у випадку нігілістичної гіпотези не лише будь-яка одна річ, як в нульовій гіпотезі, а може бути і явище. Це змінна, котра ми можемо знати, що там є якась структура, і ми можемо просто не думати про цю структуру, не думати про те, з яких деталюк складається ця штука, а просто брати її цілу. Те, власне, чого я казав у нульовій гіпотезі, не робити.
Наприклад, таке явище, як шум. Майже завжди, коли ми щось намагаємося виміряти, у нас, крім сигналу, котрий ми хочемо отримати, є ще сигнали, котрі ми отримувати не хочемо, котрі забруднюють нам основний сигнал. Взагалі шуму не існує. Бувають тільки сигнали, але коли сигнали зливаються так, що ми не можемо їх відокремити, не можемо розпізнати окремі сигнали, а іноді навіть можемо, але вони нас тут не цікавлять, ми хочемо їх ігнорувати. То ми можемо всі ці сигнали, що зливаються, перетинаються, перемішуються і це все там роблять, просто спробувати відняти і позбутися шуму, щоб добре вирізнити, побачити сигнал, який нас цікавить. Наприклад, шумогасник у вас в навушниках вимірює зовнішній шум і намагається від цього шуму відняти його самого. Якби ми якимось рівнянням це описували, то ми би в це рівняння долучили цей шум зі знаком мінус. І, відповідно, гіпотезу в цьому сенсі можна було б назвати анігілістичною, бо ми ніби щось анігілюємо з протилежністю самого себе. Але я думаю, що можна зберігати назву нігілістична, тому що в інтернеті немає згоди щодо того, що таке нігілістична гіпотеза, як розуміти цей термін, як розуміти цю синтагму. І розділяй, і володій. Тож я вважаю, що там, де вже всі розділені, де думки розділилися, можна просто пропонувати на це місце щось своє, якщо воно корисне. І от в цьому сенсі ось чому я думаю, що ідея «це можна знищити, відокремити і знищити» ось чому корисна. А колись у школі я, мабуть, двічі чи тричі, може навіть, ходив на шаховий гурток. І одна з речей, котрі нам встиг сказати керівник гуртка, полягала в тому, що якщо ви маєте можливість, ви новачки в сенсі, тобто ті, хто лише починає грати в шахи, якщо ви маєте можливість провести рівноцінний обмін, завжди його проводьте. Тому що це спростить вам гру. Ви погано граєте, і чим складніша гра, тим більше ви покладаєтеся на випадок. Тим менше ви контролюєте ситуацію, і значить, що ви можете програти чи перемогти в грі просто із шансами 50 на 50. Якщо ви хочете контролювати гру сильніше, якщо ви хочете збільшити шанси на виграш у грі, старайтеся її спростити доти, доки ви будете бачити все, що в цій грі відбувається. Приблизно так ми можемо всі наші наукові моделі сприймати, що чим вони складніші, навіть попри те, що ми кожен компонент в цій моделі контролюємо, чим складніша сама модель, чим менше вона піддається редукції, тим більше шансів, що в цій моделі щось піде не так. І Всесвіт, якщо ми метафоризуємо, що Всесвіт – це наш опонент, якийсь об'єкт з протилежного боку дошки, котрий грає проти нас, то Всесвіт складний. Чим більше ми спростимо його, тим сильніше ми контролюватимемо, що свій експеримент, що ми там досліджуємо, що ми намоделювали, яка в нас якийсь дизайн, і, тобто всі ці речі, від котрих нам залежить, чи ми дізнаємося щось нове, ми контролюємо набагато краще. Цю пораду насправді дають ще в тому сенсі, що якщо ви граєте із сильнішим опонентом, то обов'язково проводьте, навіть якщо у вас на ці фігури, от, тобто там, не знаю, якийсь слон проти слона, виникла ситуація, і ви можете побити або навпаки там свого слона сховати. І ви хочете його сховати, тому що у вас є якийсь план. Ви там щось на пару ходів вперед, як вам здається, напланували, і вам цей слон потрібен. Так от, якщо ви граєте проти сильнішого суперника, то все одно проводьте цей обмін, тому що чим сильніший суперник,
тим більш складну гру він може контролювати. Він може скористатися своїм досвідом, просто своїм розумом, своїми додатковими якимись знаннями, і він вас переграє просто тому, що ви не бачите всю цю гру, а він бачить її трохи краще. І чим складніша гра, тим сильніше збільшується розрив між слабким гравцем і сильним гравцем. Слабкому гравцеві краще відмовитися від свого плану, але спростити гру. Це дає хоч якісь шанси. Іноді просто, ну, тобто, із сильним суперником у вас шанси там 1 до 99. Коли ви спрощуєте гру так, що у вас там лишається король і одна фігура, і в нього король і така сама фігура, то шанси вже приблизно 50 на 50. Набагато менші ймовірності зробити якийсь хід, котрий завершиться вашим програшем. Набагато більші шанси зробити якийсь хід, котрий завершиться, наприклад, нічиєю. І тому рівноцінні обміни треба проводити. І коли ми від X віднімаємо X, це явно рівноцінний обмін. Тому оця шахова метафора так добре підходить сюди. І, власне, цією думкою, для цієї думки я шукав якихось додаткових прикладів. Є таких прикладів дуже багато. Ми намагаємося в дизайні все зайве виключити, все, що нас не цікавить. Не просто все, що може там зробити складніше, чи не зробити складніше, чи от воно є, його, ну і хай собі буде, воно ні на що не впливає, але всі такі речі ускладнюють нам модель, і всього, чого можна позбутися без того, що ми втратимо якість результатів, без того, що ми насправді поставимо під сумнів нашу нульову гіпотезу, тобто поставимо під сумнів те, що нульова гіпотеза і нова гіпотеза, яку ми тестуємо, відрізняються, що вони дають різні передбачення. Якщо ми щось можемо викинути з моделі, що не вплине на якість експерименту, на якість тесту гіпотези, то це треба викидати. Завжди треба нам понамагатися викинути все, що тільки можна викинути, аби спростити експеримент максимально. І в моделях, хоча нам іноді потрібні реалістичні моделі, нам іноді потрібні моделі, котрі дозволяють моделювати реальність. Але якщо ми шукаємо нове знання, а не намагаємося зробити якесь уже, по суті, користувацьке передбачення, тобто намагаємося покращити щось у Всесвіті, чи там якось пристосуватися до цього Всесвіту, коли ми не намагаємося передбачати, як буде в реальності, а хочемо щось дізнатися про Всесвіт, то моделі потрібно максимально спрощувати. Про це я говоритиму у ролику про 4 закони логіки, основні закони логіки, тому що основні закони логіки діють тоді, коли ми формалізували щось. І формалізація – це про один об'єкт, коли ми спрощуємо настільки, наскільки можна, один об'єкт, але нам ще спростити від об'єктів потрібно максимально, наскільки можна, модель. Максимально спростити гру, щоб збільшити шанси, ну, тобто підняти до 50 на 50 шанси проти сильнішого суперника. Всесвіт складний, він явно сильніший суперник у грі за пізнання. Коли ми програємо гру за пізнання, ми не отримуємо нових знань. І отримуємо нові знання, коли виграємо гру проти Всесвіту. Така от у мене метафора, і я думаю, що для критичного мислення, ну і просто це розумно, розумно завжди проводити рівноцінні обміни. Тому що, наприклад, різні езотерики, наприклад, психологія, мабуть, я латентний психолог,
не знаю, якісь там астрологи кажуть, що а от для скептиків наша штука не працює. Якщо ви не вірите, то не приходьте, тому що ви там дарма витратите гроші, чи ви будете розчаровані, бо воно не спрацює саме для вас, саме тому, що ви не вірите. І от якщо можна видалити щось з реальності, видалити з Всесвіту, лише тим, що не вірити в нього, то виходить, що тільки ваша віра – це у Всесвіт як феномен і приносить. Тобто ваша віра – фейк і феномен – фейк, але вони якби обидва втягуються вашою вірою. Виходить, що ця штука, в яку ви можете вірити, а можете не вірити, і ваша віра – це рівноцінні фігури, і ви можете просто їх обміняти. Ви можете видалити їх з дошки, і від цього спроститься гра, стане більш передбаченою, ви будете більше контролювати своє життя. І хіба ж це не чудово? Будьте злими до нескептиків, а особливо до тих, котрі кажуть, так, я в усьому з тобою погоджуюся, там і обчислення, і засвідчення, і експерименти, і все в тебе правильно, але висновок в тебе все одно неправильний, тому що він мені не подобається.